І у 2013 році вокальний ансамбль «Росинка» відзначив дві річниці – 20 років від дня створення колективу та 10 від часу присвоєння йому звання «Зразковий художній колектив». Тож, з нагоди ювілейних дат, наш наступний сюжет про цей відомий вокальний ансамбль та історію його створення. Коли зустрічається з учасниками ансамблю «Росинка», бачиш їхні радісні та усміхнені обличчя, то хочеться, щоб ця зустріч ніколи не закінчувалася. Коли починаєш з ними спілкуватись, то хочеться подальшого спілкування. А коли чуєш їх спів, то хочеться співати разом з ними і насолоджуватися цим чудовим, злагодженим, прекрасним співом. Ті слова про вокальний ансамбль «Росинка», який функціонує при Городоцькому дитячому будинку творчості. Колектив створений у 1993 році, і всі ці роки його незмінним керівником є талановитий та творчий педагог Тетяна Дмитрівна Мисик. Спочатку це просто була з вересня місяця вокальна група, потім прийшло на думку таке, що треба назвати. Це вже ансамбль утворився, який назвали «Росинка». До речі, в честь свого любимого садочка, в якому я працювала в Хмельницькому. З кожним роком учасники ансамблю досягали все більшого успіху. І ось їх помітили та визнали. З нагоди 10-річчя від дня утворення колективу у 2003 році Міністерством освіти України ансамблеві «Росинка» присвоєно звання «Зразковий художній колектив», а його керівникові – відмінник освіти України. Чи щось змінилося? Ну, я думаю, що змінилося, тому що діти, коли вони знають, що вони зразковий колектив, вони більш стараються, тягнуться. Бути краще, стараються бути, співати краще, займатися більш систематично. Вже тоді ансамбль нараховував три групи – молодшу, середню та старшу. І завжди найбільше дітей було саме в молодшій групі. Тепер же молодша і середня студії займаються два рази в тиждень, старша – тричі. І кожне їхнє заняття розпочинається із особливого привітання. Добрий день, бабусі, я вітаю вас! Після обов'язкова розпівка із різними вправами та скоромовками. Ну, ми ж робимо балабулку. Що робимо ми? Хрюшка-петрюшка. Я дуже люблю пісеньку «Жабанятко». Старші же вихованці відзначають, саме тут, в будинку дитячої творчості, у свого керівника вони навчаються не тільки співати, а ще й багато чого іншого. Ну, тут нас вчать всьому доброму, ми любимо співати, ну, тут дуже весело. Розпівки мені дуже тут подобаються, а коли у нас кінчаються уроки, нам нема що робити, ми граємо в ігри. Мені тут дуже сподобалось. Традиційно вихованці ансамблю «Росинка» дарують своє мистецтво на різних концертах та заходах у місті, районі та області, а їхній художній керівник завжди поряд, підтримує своїх вокалістів. Ми виступаємо в будинку культури, десь в центрі виступаємо, в польській школі. На даний час ансамбль «Росинка» підготував чергову програму на підтвердження свого звання «Зразковий художній колектив». До речі, це вже втретє. Та разом з тим підтвердженням того, що цей колектив і так гідний такого звання, є численні грамоти, подяки та нагороди. Ну і, звичайно, пісні у їх бездоганному виконанні.